робити роботу так, як... Начальник Нацполіції області Олександр Богомол планує піти з посади. Про це він повідомив під час брифінгу. Каже, йому запропонували роботу радника керівника Нацполіції України, тому написав рапорт на переведення. Проте, допоки цей рапорт не підпишуть, Олександр Богомол продовжуватиме керувати головним управлінням Нацполіції Тернопільщини. На деяких інформаційних ресурсах з'явилася інформація про те, що тиждень назад начальника головного управління національної поліції в Тернопільській області Богомола, тобто мене, було знято з посади. І знято з посади через те, що в нас поліцейські неохайно в діті, або в нас там не підсвічуються якісь блокпости, або в нас погані показники роботи. То я хотів би до населення Тернопільщини довести про те, що на сьогодні я є на посаді начальника головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Вчора був в Києві, спілкувався з керівництвом, мені було запропоновано посаду радника голови Національної поліції. Я написав рапорт на цю посаду, ще немає наказу про призначення, тому на протязі останніх 8,5 років я працював на посаді тут, в Тернопільщині. Причини мого переведення, скажімо так, на іншу посаду, це довго тривала робота, довгий період тривали роботи на одній посаді. У нас ротації відбуваються час від часу, і настав час для того, щоб відбулася і ця ротація. 46-річний Олександр Богомол у 1998 році закінчив університет внутрішніх справ за фахом юрист. У правоохоронних структурах почав працювати в 1994 році. У березні 2015 року призначений начальником Міністерства внутрішніх справ області. З червня 2016-го керує поліцейськими Тернопільщини.